Від нового вірусу немає спасіння. Його створили у таємній лабораторії. Число жертв вже йде на сотні тисяч. Китай застосовує проти людей війська, а правду приховують. Такими повідомленнями рясніє зараз інтернет. Ось лише один з популярних міфів, який поширюють користувачі соцмереж, супроводжуючи його шокуючими і панічними коментарями. На відео якась дівчина східної зовнішності. Говорить вона, ймовірно, китайською. Відео супроводжується субтитрами англійською та російською мовами. Дівчина говорить про те, що уряд приховує справжні масштаби епідемії, десятки тисяч інфікованих, лікарям не вистачає масок, окулярів та захисних костюмів, і дівчина закликає жертвувати спецзасоби лікарям, а також просить не виходити з дому. Чому це відео не викликає жодної довіри? По-перше, ті, хто не знає китайської, мусять вірити субтитрам. Тобто повірити на слово невідомій людині, яка прикріпила текст до ролика. З таким же успіхом людина на відео могла розповідати про особливості дезінфекції китайських ресторанів від шкідників. Але якщо переклад і правдивий, то жодних доказів тому, що розповідала дівчина у захисному костюмі, немає. Не можна навіть бути впевненим, що вона знаходиться в зоні поширення вірусу. Це просто монолог на фоні білої стіни. Крім того, важко повірити, що Китай, який має другу економіку на планеті, не може забезпечити лікарів необхідними засобами захисту. Ну і головне, владі Китаю невигідно приховувати правду. Це не має сенсу. По-перше, приховування істинних масштабів поширення коронавірусу веде до неправильної оцінки загроз, а відтак і до неадекватної протидії поширенню хвороби. А хвороба, яким би суворим карантин не був, все одно ще якийсь час буде поширюватись. Відтак, рано чи пізно, правда вирветься назовні. І це друга причина, чому владі КНР невигідно брехати. Іміджеві втрати будуть колосальними. Ну і по-третє, коронавірус завдає Китаю цілком конкретних фінансових збитків. І це не тільки припинення авіасполучення, екстрена евакуація іноземних туристів, але й призупинення торгівлі. Наприклад, таке рішення днями ухвалив Казахстан. На тлі загрози епідемії знецінюються акції китайських компаній. А втрата довіри до Китаю через брехню призведе до ще більш серйозних наслідків. Але чому ж тоді люди, попри здоровий глузд, стійко вірять у всілякі міфи? Фахівці називають це феноменом деструктивного мему. Деструктивний мем не потребує підтвердження чи доказів. Він потребує тільки віри. А будь-які аргументи чи спростування тільки укріплюють апологетів міфів у їхній правоті. Американці не висаджувались на місяці, а посадку знімали в Голлівуді. Земля пласка, а всі фото і відео з космосу – підробка. Вакцини – це змова транснаціональних фармацевтичних корпорацій. А від хвороб можна захиститись лише здоровим харчуванням. В Китаї сотні тисяч жертв вірусу, але влада все приховує. І таких міфів, якими страждає людство, тисячі. Нині ж у нашому глобалізованому світі локальні міфи миттєво стають міжнародними, чим ще більше укріплюють віру в них. Мовляв, не можуть же стільки людей одночасно помилятись. Насправді можуть.